Житель Хмельницького Сергій – жертва мисливців за номерними знаками. Його автомобіль обікрали на світанку прямісінько у дворі житлового будинку. Сьогодні вранці виявив на лобовому склі свого авто послання. Цитую. «Нужен номер – звані». Передніх автономерів, як ви розумієте, вже не було. Набравши телефон, почув заспаний голос реального пацика, типу «Алло, і чо надо?». Він стверджував, якщо я закину на мобільний телефон 350 гривень, то за 2 хвилини зможу забрати номерні знаки у дворі поряд. Я поклав гроші на вказаний телефон, і мені дійсно не просто пояснили, а в деталях проклали маршрут до підвіконня квартири на першому поверсі, під яким і лежав мій держномер. Новий вид бізнесу у Хмельницькому процвітає з кожним днем. І саме зараз пік викрадень. Номерні знаки зловмисники знімають найчастіше уночі і ховають десь неподалік. Найчастіше зловмисники ховають номерні знаки в прибудинкових територіях, тобто вони знаходяться неподалік. У 80% випадків за статистикою патрульні допомагають відшукати викрадені номерні знаки. Але водії переважно ведуться на запропоновану зловмисниками схему, бо відкупити свій номерний знак буде майже вдвічі дешевше, ніж виготовити новий, і набагато швидше. За останній тиждень у Хмельницькому таких випадків було близько 30. Це офіційні цифри поліції. Скільки автовласників реально втрапили на гачок викрадачів – невідомо. З початку року Хмельницьким відділом поліції зареєстровано 33 кримінальні провадження. Це нетяжкий злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 3 років. Тому ми зараз вживаємо всі заходи, щоб встановити цих осіб, які причетні до вказаних крадіжок. Щоби застерегти водіїв від таких викрадень, у поліції радять вмикати на ніч відеореєстратори і ставити машину на стоянку, яка охороняється. А Сергій, який уже має сумний досвід, пропонує прикручувати номерні знаки спеціальними болтами намертво. Якщо вже знімуть, то нехай хоч помучаться. Вікторія Паламар, Юрій Чорний та Віктор Кривий для інформаційного випуску.